2017 рік оголошений роком Японії в Україні. Саме цього року виповнюється 25 років з моменту встановлення відносин між нашою державою та країною «Сонце, що сходить». З нагоди майбутнього ювілею у Чернігові з робочим візитом побувала аташе посольства Японії в Україні Іто Юрі. Пані аташе мала зустріч з чернігівським міським головою Владиславом Матрошенком, під час якої мер зазначив, має безліч ідей для чернігівсько-японського економічного співробітництва. Хотілося б, щоб от цей візит також був використаний для того, щоб ви змогли дати інформацію японським діловим представителям бізнесу, діловим кругам о том, що Чернігів відкрит для інвестицій, для співпраці в будь-яких направленнях взаємовигідних і максимальне содействие, максимальну допомогу как власть города, так и власть области окажет представителям японского бизнеса. Мова насамперед йшла про проекти в екологічній сфері, зокрема про готовність до співпраці у галузі екопереробки сміття або хоча б отримання консультацій щодо зменшення його негативного впливу на довкілля. Окрім того, говорили учасники зустрічі і про річку Стрижень, про остаточне очищення якої говорять протягом останнього десятиліття. І хотілося б нам використовувати опит Японії, а іменно там трансферти технологій екологічних, можливо, привлечення якихось японських інвесторів, які могли б допомогти нам уменшити ту антропогенну нагрузку, яка відбувається. И хотелось бы, возможно, получить какие-то технологии, либо там грантовую помощь, которая могла бы там на основе микроорганизмов, на основе современных технологий по очистке дождевых поверхностных вод уменьшить нагрузку на эту реку. В свою чергу пані Юрі зазначила, що грантова підтримка Японії – це цілком реально. Так, країною «Сонце, що сходить» в рамках програми грантової допомоги «Ксануне» було підтримано 6 проєктів з Чернігівщини на загальну суму понад 350 тисяч доларів США. Контракт по последньому із них був підписан всього тиждень назад. І зовсім скоро Чернігівський областному туберкульозному диспансер будет предоставлено лабораторное оборудование. В свою чергу Чернігів першим долучився до акції, оголошеної японським посольством в Україні з нагоди 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами 2500 сакур. Ідея в тому, щоб по всій Україні висадити якомога більше сакур, аби українці також могли милуватися цим символом далекосхідної країни. В обласному центрі у сквері неподалік пам'ятника афганцям посадили 51 деревця. Фахівці кажуть, ці саджанці трошки відрізняються від японських, а тому вірогідність, що приживуться у нашому кліматі, більша. Спеціальний сорт, він районований до наших широт і привитий на вишню дичку на півтораметровий стовбур. Сорт називається Royal Burgundy. Їх потрібно буде полівати, а дуже там специфічного догляду не потрібно робити. Закупівля деревець для посадки стала місту у 160 тисяч гривень, тож озеленювачі сподіваються, що вже зовсім скоро городяни і гості обласного центру зможуть помилуватися красою цвітіння. Якщо, звичайно, чернігівці не нівечитимуть дерев і не спробують вкрасти їх на власні городи. Але для того за насадженнями стежитиме муніципальна і не тільки поліція, кажуть в міськраді.